Доброго ранку. Восьмий день на Гран-Канарії. Сьогодні 17 грудня, 8 година 15 хвилин, сонечко встало. Хвилі дуже великі сьогодні, вітер збільшився. Дивіться, який вітер, як пальми колише. Температура наразі 19. Вночі було 17 градусів, обіцяють 22 градуси в день. Так що ось так виглядає наш сьогоднішній ранок. І так ми накидали. Я собі зробила тост. Такий сир. Два яєчка, салат. Ну і чай. Що смачного нам? Снідаємо, складаємо план і їдемо по нашому плану. Отже, маршрут на наш восьмий день на Гран-Канарії. 17-12. Сьогодні я буду показувати весь острів. Ого! Ми знаходимося тут. Ми їдемо центральною дорогою довкола всього острова і прибудемо до Агети. В Агети ми дивимося на Лос-Саліна де Агети. Потім Пуерто де лас Нєвес тут же. Потім парк археологіко Маїпес де Агети. Ну, подивимося, можливо, ще ту бодегу Лос Берасаліс. Повертаємося в Агети. І їдемо по найкрутішій дорозі острова, від якої може потім нудити, до Мірадор Ель Балкон. Можливо, це буде кінцева точка нашого маршруту, а якщо ні, то все будемо бачити, як довго ми будемо їхати. Якщо ні, то потім по цій же ж дорозі ми з'їжджаємо по дорозі Кактуальдеа парк. По цій же ж дорозі потім є Лос Асулєхос. Угу. І ми вертаємося додому. Якщо буде запізно, то ми потім на другий день просто сюди вертаємося. Ну то вже буде видно. Відредагуємо маршрут, якщо щось. Ну то все, поїхали. Так, ми їдемо. За той час хочу сказати вам, що я випустила 4 відео про Гран-Канарію. Це було перші 4 дні. Ми там багато не подорожували. І я встигала відео випускати. Тепер кожного разу ми десь далеко їдемо. Я просто змучуюся, немає сили взагалі робити відео. Тому сьогоднішній день, мабуть, я випущу, а попередні ті дні, то будете, кому цікаво, дивитися пізніше нас на каналі. Я буду поступово їх робити вже в комп'ютері. І що хочу сказати. По-перше, я дуже не переживаю за те, що не випускаю. Бо, наприклад, в Україні нас дивляться, так? А зараз не працює Київстар. І навіть наші мами не можуть подивитися наші відео, тому що у них підключено інтернет до Київстару. По-друге, я не знаю, чи мало дивляться відео наші про подорожі іменно. Знаєте, як якусь історію я знімаю, що щось трагічне, то дивляться. А як щось цікаве, гарне, то чомусь не дивляться. Не знаю, чого причина. Як якась біда, то треба подивитися. Так. А як все добре, то не, то не дивляться. Я, наприклад, ну, можливо, тому що ми подорожуємо, то я дуже багато дивлюся в Ютубі відео про подорожі, про різні острови, про взагалі природу, про океан, про гори. Мені дуже подобається. Ну, а звичайно, люди, які
не мають можливості виїхати десь у відпустку, так як ми, ну то вони, напевно, що не будуть цікавитися таким. Тому то не дивно. То не дивно. Ну, але знаєте, ми знімаємо, тому що колись на пенсії, як доживемо, сядемо, будемо згадувати, як ми гарно подорожували, як нас всі ці природні красоти захоплювали, тому що дійсно на островах є що подивитися, знаєте, є що згадати. Кожен острів Канарський, він по-своєму красивий, він відрізняється своїми рельєфами, відрізняється рослинністю. І звичайно, що дуже все гарно. Наприклад, на Лансароті ми були, то там острів просто сухенький, без трави, є пальми, які підливаються, а так взагалі, то він взагалі не зелений, а вулканічний. Він дуже цікавий, власне, тим, що він подібний на, напевно, на місяць, не знаю, так як нам розповідають, який місяць, на якусь планету неживу, але він дуже цікавий. Тут, на Гран-Канарії, дуже острів такий більш, як то сказати, багатший і природою, і інфраструктурою. Видно, що тут більше розвинуте все те. Тут дуже багато тонер. Як тунелі поробили, щоб каміння згори не сипалося, вони понакривали. Піднімаємося до гори, і ми вже на півночі острова. Яка це місцевість, не знаєш? Зараз подивимося. Лас Пунтіяс. Тут Лас Пунтіяс. Добре. Під'їжджаємо до Ель Альгосто. Альгосто. Так. Ель Альгосто. То з боку Ель Альгосто. Гора, напевно, називається. А то була гора. Ота гора, ота, напевно. Оце. Велика ота. А може, може. Ель Альгосто. Дивіться, як там під горою, скільки людей живе. Ого. Гору так обклали будиночками, так спішно. Окупували. Дуже цікаво. Дивись. Я ще такого не бачу, щоб так на гору залізли будинки. Як тараканчики. Як опеньки, так. Такі різнокольорові будиночки.
сьогодні ми Тенерифе не побачимо. Каліма дуже сильно, дивіться. Гір навіть не видно. Шкода, звичайно. Я теж дивилася в Ютубі і думала, хоч би ми не потрапили в такий час на Каліму, бо нічого не буде видно. О, прошу, все засипано Калімою. Шкода, шкода. Придеться ще раз їхати на цей острів. Але не гарантія, що ми знову не застанемо Каліму. Ой-ой-ой, як все засипано Каліму. Навіть над океаном, бачите, яка димка. А було би дуже гарно. Ну так, тепер вниз скручуй. Давай розвертайся і вниз. Вау, як тут треба вниз з'їхати странно. Не вмістишся, давай назад. Ото заїхав, зато дивись, який пенький відок. Ну я боюсь запустити. Дивіться, який крутий поворот. Ой-ой. Варто було сюди заїхати. Та дай спокій. Дивися вперед, бо зараз їдеш не туди, куди треба. Ну і дорожки а, тут. Як вони зимуються? Обережно, там вазонок серед дороги стоїть. Проїдеш, проїдеш. Як вони зимою сюди заїжджають, я не знаю. Не знаю. Дивіться, вазонок стоїть. Це так по Google карті нас повезло. Ну але чекай, раз вазонок стоїть так, що можна проїхати, значить все добре. Нас знову повело кудись. Місце доцільове буде по правій стороні. Ага, ну правильно, бо ми вже приїхали, тому на таку дорогу нас завело. Завал. А це ми куди приїхали? На пістин. На ті натуральні басейні? На Саліни. На Саліни, добре. Ну то мабуть так сюди і заїжджають, раз веде нас сюди. Значить ми доїжджаємо до нашого першого пункту призначення. Ой, яка дорога. Кам'яна. По карті от показує. Бачите, куди ми їдемо? Куди ти замовила? Який пункт мені написала? Я такий тобі... Та добре, просто чому тут нема дороги, то дивно, правда? Але добре, хоч якась дорога є, що не треба пішком іти. Може, я не туди поставила, але зараз побачимо. Побачимо. Якщо веде до моря, значить туди. Ну не все ж нам їхати по самих класних дорогах. Мусимо трошки проїхати і по таких, ще одна хвилина. Надіюсь, що колесо не проб'ємо. Ми проб'ємо, приїде евакуатор, скаже, чого вас сюди занесло? А ми там будемо плавати? Та де? Ні? Та де? А чого? Дивитися тільки. Ні, ну каміння завал. У Ютубі про це ніхто не говорив, що така дорога. Може я не на ту дорогу заїхав? Ну зараз подивився вже, ладно. А може навпаки на ту? Вон якісь машини стоять. Ну і що він серед дороги йде, той дядюшка? Пікне йому? Ні, не буде. Ну а що будемо так їхати? Ну то уб'ють тоді його. Та обіжай.
поза твоєю машиною біля пальми припаркуєшся. О, приїхали. Ура. Приїхали. Паркінг Пістінас Натуралес Ляс Салінас. Тобто натуральні басейни Ляс Салінас. Окей. Ось ми прийшли. Ляс Салінас. Знаєш, я зранку одягнула светр і думала, що не буде тепло. А тут така жара. Жара, жара. 22 градуси мінімум. Перший раз політав дроном. Побачите на каналі наші зйомки. Цікаво то. Бачиш, як гарно виходить вода? А вона там стояча вода. Це просто коли дуже великі хвилі, воно закидає. Не так стояча. Лише... Вон, бачиш, дирка там, бачиш? Ага, там. Воно обмінюється. Там теж є дирки з океану. Це не стояча. Не, щось не дуже хочу. Ні, там чистенько, зараз побачиш. Я волію, вже як тратити час, то на такій пляжі, як ото ми вчора були. Ага. Чесно кажучи. Давай підійти, та, підійти, та. Ну, я волію такий басейн краще, ніж той, що біля готелю. Що від басейну вибирає. Ага. Тут все-таки вона більш натуральніша і обмінюється. І тут не закисає плитка, не треба мити, тут все, знаєш? Не знаю, що тут робиться. Тільки дно кам'янисте, віж? Дно кам'янисте, кажу. Тільки що дно кам'янисте. Ну, така, як вчора в океані. Ну. Вон, бач, дві там, дві там. Добре. Ідемо туди, щось кудись. Хочеш, то залазимо. Бачиш, як то познімає. Там буде видно. Просто ми, може, не встигнемо все, то, що по-нашому розуміють. Ну, ми не мусимо. Та була би брудна, а подивися, яка вона була. Добре, добре, я розумію. То давай багато не говоримо, плаваємо і їдемо далі. Клас. Та ясно, що треба плавати. Буде тут і не плавати, дай спокій. Однозначно плаваємо. Отут, ти б мене познімав, я б прозора повністю. Ну та ми так багато говоримо, а то треба плавати. Клас! Супер! Така водичка така, а, бодряща. Не буде камера в воду? Вітру не знесе. Того я тобі не можу пообіцяти. Клас! Чуть-чуть від сонь, від берега. Клас! Супер! Ти що, дуже клас!
Воно того вартує. Але на вулиці тепліше, ніж в буті. Якщо ноги сковипхати, сонечко пригріває. Та воно ще тільки 12 година, ні? Давай, залізай, дуже обережно. А ти не думаєш, що тут щось не то, чому тут ніхто не плаває? Чого? Просто нема людей, що не то? Все добре. Думаєш? Ну ось тільки що грома тут пропливала мимо. Тільки тебе дуже, просто дуже обережно. Тримайся задом, заході, тримайся за ті поручні. Класно, правда? Я б тут кисла годину. Плавати. Це неймовірне відчуття. Неймовірно. Така прозора водичка, така чиста, така теплесна. Процентів акул нема, бо тут в мене одні глядачі питали, чи є акули. Тут нема. Прикол. Так не положиш на воді ніде. Ніде на воді так не полежить, дивіться. Піднімай до гори. Важка і вона тримає. Отак. Треба гумку продівати. Спробуємо полетіти.
Давай. Ой, летить. Знімай, включай зйомку. Включай зйомку. Давай трошки вище піднімися, щоб просто щоб ті басейни було видно в ту сторону. Видно басейни? Ой, як високо він полетів. А видно басейни? Так. То трошки туди відлети в бік, вліво, щоб більше басейни було видно. Та й все, багато не будемо знімати. Отже, перший наш пункт – натуральні басейни – зарахований. Я дуже задоволена. Водичка чудова, але дуже солена така, що тримаю повністю на воді. Ось такий вигляд звідси на гори. В принципі, навіть з тої калімою дуже гарно виглядає. Тут душу немає, але є туалети, є барчик. Ну, в принципі, душ тут і не потрібен, бо тут фактично всі відпочивають там, там піску нема. Ну, тут трошки вулканічний пісок. І тут можна собі так відпочивати, дуже гарно. Хвилі, коли великі, заносять туди воду. І так приходить водообмін. Чиститься вода. Не розумію, чому червоний прапор висить все-таки. Тут можна плавати. Може, хіба що через каміння обережно. Так що ось так тут гарно. Все, їдемо до нашого наступного пункту. Я лице не буду мити, бо його не мочило. Ага. Так що, їдемо далі. Ми ще там не були, отам, напевно, гарно. Але ладно, нема часу. Поїхали. Thank you.
другого пункту призначення. І це Puerto Las Nieves. Дивіться, яке гарне містечко. Тут недалеко, буквально, скільки ми, 3 хвилинки їхали від того місця, де були натуральні басейни. Можна було стати тут. Досить подібні ті скелі на Los Gigantes, тільки же Los Gigantes ще вищі. Так. Раза в 3. Дивись там далі, якесь містечко теж. Прям скалі. А ми є в Puerto Las Nieves. А де ж власне Puerto? З другого боку. Ага. Ну воно далі, там. Так, там Puerto. Це ми йдемо туди, де ми тільки що були, на ті басейни, і звідси побачимо ті басейни. Ага. Ясно, ясно. До кінця не йти, тому що зими, що от ми тільки що там були, я об'їхали знімаю, верхом, і ось подивись, як гарно океан. От. Такий от океан сьогодні. Десь там, якби не було Каліми, десь там є Тенерифе. Але Тенерифе нема ніяких шансів побачити, бо дивись, гір не видно, ти ближайше. Ну і от, власне кажучи, порт. Порт. Я кажу, що ми сюди приїхали заради того, щоб побачити оці гори. Вони дуже гарні, мають рельєф. Але толку з того, як нам Каліма все вкрала. Ну. Так що ми довго тут не затримуємося, зробимо пару фоток і їдемо. І так, ми їдемо на третій наш пункт нашої подорожі. Це цвинтар цих місцевих жителів Гуанчі. І ось така дорога. А що там має бути на тому цвинтарі? Скринч вправо. Зараз побачимо. Наступні, а? Вправо. Скринч. Трошки по тротуарам тут їздимо, але там ще перекрита дорога. Ну, може ремонтують? Скринч вправо. Наступні.
Museo de Рама. Що за Рама, не знаю такого. Твій вік? Мене можна. Ось такі вулички маленькі тут. Наступні. Скранч вляво. Пісерія. Можемо тут стати на каву. Ні, ми будемо на каві каву пити. Дома, а там буде? Ну а як же, там буде дегустація кави. А то добре. Обережно, бо автобус їде. Як він тут вміщається, я не знаю. Якось вміщається. Ой, ой, зараз зачепить машину. Ой, диви, який міліметраж. Вау. Я б ніколи не проїхала. Хотіла зняти вуличку, але автобус все перекрив. Ну нічого, може вдатися. Скранч вляво. Наступне. Їдь далі просто. Ми йдемо за автобус. Я не знаю, як він так вміщається тут. Напевно, автобус в той музей їде. О, які вулички гарні. Дуже гарно. Їдемо. Яке це місто? Агаете. Так, то далі Агаете. Так. Скринч вправо на розвітлення. Це ми далі все ж таки тут крутимося, так? Крутимося. Добре. Ну ти казала, Агаете обов'язково поїхати. Так, ну, обов'язково. Приїхали. Дуже гарно, що не гарно, подивися, ну, гарно. О, все. Якась машина стала, видно, автобус не проїде. А ні, вони їде та машина, то добре. Я тобі скажу, тут от хтось неправильно запаркувався на і все документально. На цьому треба було доглядати трохи. О, від'їжджають назад. Бо автобус не розвернеться. Ззаду нема нікого? Стій, стій. Стій. Бачите, яка ситуація у нас трапилась? Поїхали. Ну так, автобус не розвернеться тут просто так. Якщо машини їдуть, то рахуй, буде корок зразу через один автобус. Ну а цей тут став просто. І всі мають його об'їжджати, дивись. Чекай, має право. Немає? Хто сказав? Нема знака. Ні, нема. Нема знака, що не можна. О, всі пікають його. Нема знака, що не можна. Мої пес. Парк археології. О, ну то ми туди їдемо. Ну так. Скринч вправо на розвітлення. Вже вправо? Чи ще далі? Ще. То вниз ми їдемо, вниз. Вниз, вниз. Чи мені пікав той чувак? Скранч вляво. А, не знаєш? Я теж не знаю. Странно. Що я за жіності уступив? Я зобов'язаний її пропускати. Ну так. Вона стала вже на зебру. О, як тут войско. От чого автобус сюди не поїхав. Наступне. Тут що ж до місця, до цілового. Може тут стати десь треба? Ой, тут пише розмітка туди тільки.
Можна, можна. Вон паркінг пише. Вон. Пише паркінг. Так все добре. Парк археологів, а в паркінг. Все нормально. Їдь далі, далі. Так паркінг туди пише. Так? Ага, ну добре, давай. Бо я думала, там далі, вон бачиш, є паркінг. Ну, напевно. Ясно. В принципі, ми так і думали. Так, приїхали, бачите? Отакий паркінг. Ой, а ми одні. Яким чином? Ніхто не хоче в той музей. Ладно. Може, ставай далеко не є, щоб не псувати камінням машину. Тільки зразу собі тут воду. Ну. Отут ставайте все. Люкс, приїхали. І так ми прийшли до музею. Кому цікаво, цей музей, це таке кладовище Гуанчі. Ну то вийде відео на нашому каналі, бо Петро буде знімати камери DJI Pocket 2. І все там я докладно вам покажу. А тут просто, може, пару фоток пороблю. Все, запрошуємо. Так, ось ці могили. Ось, наприклад, одна з них. Ось так виглядали могили. Зверху закладали каменями з лави. Ні, зробили там такі... пише, що просто робили ящик каменями. Каменями. Так, і туди ставили тіло. Тобто не було дерев'яного ящика. З каменя робили. І він там муміфікувався. Воно там собі продувалося. Ну. Бо, власне, в дереві воно б так, не, може би, не засохло. Дивіться, який. Класний вигляд. Оце АГЕТ. Ми там були тільки що. О, дивіться, бачите? Сонячні батареї. І ось оці всі могили. 1300 могил. Дуже мало збереглось могил. Цих жовтих. Ось ці могили з каменю. Такі кругленькі. Ось вони. Ні, досить багато збереглось могил, ти знаєш? Угу. Вон тут в могилі залишки. Так, подивимося, може тут щось є. О, тут ціла людина збереглася. Бач, їхня ієрархія. Напевно, тут самий король, напевно, на верхушці. Пуебло, селяни. Угу. Бачиш? Ноеблес. Гаєре, це, напевно, воїни. Так. Ну і коротше, все ясно. Жінки є певні. Угу. Ось так ми відвідали цей музей. Нам сподобався. Щось таке незвичне, знаєте. В крайній мірі дізналися, які захоронення, як робили. От. І хочемо тепер трошки піднятися дроном, бо знімати ці гори дуже гарно. І тут знизу видно океан. Теж, мабуть, буде гарно. Полетіли! Полетіли! О, навіть не чути його. Давай тепер дивимося, що воно знімає. Ти ж знімаєш? От ми. Чекай, хочеш помахати ручкою? Так, я ж махаю. Можеш помахати тепер. Давай далі. Основне гори зніми, гори. Дуже гарно виглядає. І отой на АГЕТ вигляд, там де океан.
О, я його не бачу. Ого, як високо. Прямо наді мною. Отже, ми відвідали музей. Що я вам скажу, по погоді прогнозували 22 градуси. Зараз 26, така жара, що я не можу вам передати. Дуже гарна погода, дуже тепленько. Так що все добре. Їдемо на наш наступний пункт. От тут каву вирощують. О, автобус стоїть, вон він куди їхав. На каву автобуси, значить, везуть. А нам як проїхати? Нам буде де? Буде. Не буде? Ми тут проїдемо. Ну, давай. Значить, на каву автобуси ведуть, а туди не хочуть. Безсовісні. Ну, бо каву купляють. Тут каву вирощують. Одні в Європі. Далі, далі. Ще. Ей, обережно. Ближче до себе. Тут каміння. Єстеш на місцю. Бачиш, тут виноград вони вирощують. Угу. І з того винограду зразу бодяжать. Бодяжать. Бодега виходить. І виходить бодега. Бачиш, а тут спрушні ці. Так іде. А от вона, бодега то. Оце бодега. Ну чи ти вином на каву її? Наталя. Ну, казали, але я бачу вино в основному. Але ж бачив, кава намальована.
Ну, бачу. Ну і тут ми маємо бадяжниця. Ти мене куди привела? Йдемо далі, може там купити. Наш тобі та кава. Та вже йдемо, вип'ємо кави. Ну. Сказали, що тут є виробництво кави. І тут є дегустація тої кави. Ну сам чув я кавою, де магазин дивись, був, там я чув кавою. Який відочок подивився? Сильно. Познімай, який відочок. Там сильно кавою було чути. Так, а дивися, апельсини як ростуть, познімай. Ну бачу, бачу. Раз. Ну до апельсини, якщо хтось не знав, то так вони ростуть. Вони, напевно, апельсини теж додають у вино, тому вони виростуть. А пахне як виноград? Ну пахне, дуже сильно, ага. Причому. А де ми прийшли? Ми... Ой, дивись, яка сосна, я вже такої не бачила. Ну, незабутнє враження маєла залишити. Ні, ну подивись. Яка сосна. Уяви собі, я ще такої сосни не бачила. Ні, ну тут для туристів могли би трошки поприбирати, ні? Дивись, що робиться. Я думав, там закрите якесь бодяжниця, а то сміттяжниця. Наталя. Ми далі не підемо. Наталь. Може, ми й помилились, або люди помилилися, які описували. Ну нету тут, нету мене телевізора, нет. Ідемо, вже вип'ємо тої кави та їдемо. Попереду дорога. Я не знаю, чи там зроблять, там забиті всі зали на замовлення. Добре, ідемо. Добре, ідемо, подивимося. Ми от такому магазинчику були і купили каву і вино. Потратили 120 євро. Вон, маємо, несемо. І тут у мене кава. Потім розповімо, що тут є. Ти знаєш, а тобі не здається, що то чересчур дорога кава по 20 євро за упаковку? 20 євро упаковка? Ну дивися, ми заплатили 120 євро, то по 20. Ну добре, воно так коштує. Ну знаєш, канарійську каву, яка одна єдина в Європі. Вина по 20, маєш 80. 80. Ну. А ще і кава по 20. Ну то а, нічого. Вони нам щось нарахували забагато. Ні-ні, по 20 кава, я бачила, писала. Що ти 20. Знімаєш? Так. Одним словом, зато ми... А, мені здається, що... Ну ладно, купили ти купили. Слухай, справа в тому, що тут не проста кава, то кава, яка виготовляється іменно тут. Добре, попробуємо. Немає питання. Ну, тільки як буде погано, не викидай смітник, я вип'ю. Добре? Бо дуже дорога. Я не знаю. Я для тебе все готовий. Ні, почекай. По-перше, я не знала ціни, а по-друге, може вона дійсно настільки смачна, що вона вартує того. Ти що такої кави ніколи не пив в житті своєму? Да. Такої дорогої? Ні. 20 євро, це скільки? Ну це маркетинговий ход, бо тут же... 20 євро, скільки то є? 100 злотих. Ну, 100. А скільки ми за пачку кави платимо? За 90 злотих можна купити таку велику... Зараз усе подорожчало опять. Ну так. В Польщі навіть теж подорожчало. Але не на цій. Став багажник. Ми виїхали на дорогу ЦГ-200. Ой, трошки зупинились подихати, бо такий змій. Але бачите, тут не було тунеля, і тут будують вже тунель. Щоб не робити такі змійки, то вони вирішили зробити тунель.
Ну от ми приїхали на Мірадор балкон. Ой, страшно. Скляний, але там висота, вау. Яка висота. Дивись, подивися, яке там, я знаю, але подивись, яка там порода червона під горою. А яка висота, подивись. Оло, йолки. Боїшся? Трошки. Вау. Але хай люди трошки розійдуться, щоб ми пішли на той балкон. Ну що, політаємо? Можна. Thank you.
гарні різні кольори. В горах, дивіться, що відкривається, який вигляд. О, клас. Це така зелена порода. Там заліза багато. І ще інших порід. І вони отакого вигляду. Los Azulejos. Думаю, що ми ставати не будемо, просто познімаємо. Чекаємо. О, красиво, правда? Дуже гарно. Якось обнажилися скали. І там нічого на них не росте. Чомусь. Можливо, забагато там різних металів. І їм рослинності не підходить таке. За 300 метрів місце доцільове бенче по правій стороні. О! Клас! Ух, яка порода! Нічого собі. А кабіня, які величезні. Місце доцільове. Як гарно. Ні, то дійсно, щоб це світилось, то треба приїжджати тоді, коли сонце сходить. Але ти подивись, яке тут каміння. Це гарно виглядає. Рано треба їхати. Треба. Раненько. Ну нічого, ми зато маємо нагоду зняти в різний період доби. Так. А вон там гарно, дивись, як освітлено. Так. Клас. Thank you.
вони змучені. Ідемо, ідемо на вечерю. Все. У мене, знаєш, яке відчуття зараз? Яке? Як тоді, коли ми їздили на Тенерифе на Тейде так. І вернулися з Вічески, no, no. Так і змучили в автобусі. Так, так. Я єдине, що завидую тобі, що ти могла сидіти не на дорогу дивитися, а на те, що відбувається з боку дороги. Бо ми їхали дуже так. Гарною дорогою, попри гори, попри океан. Купили вино. Купили вино. 20 євро, одна бутилка. Але це 0,7, так? Я думаю, що то все маркетинговий ход. Що нічим не гірше вино можна купити і за 10 євро. А взагалі мені дуже подобається то вино, яке у нас тут продають за 4,50. Ну я беру за 5,50. Але ти береш скільки? Не, ти береш пів літра? Пів літра. А не 0,7. Ну добре, так, ну може. Але все одно то дешевше. Ну дуже смачне, до речі. Добре. І що? Ну, куштуємо. Ну і ще каву купили, покажи каву. Ну не знаю. Купили ще дві упаковки кави по 250 грам. Якась ексклюзивна їхня кава, яка тут вирощується. Це мелина, а це в зернах, арабіка. Потім будемо пробувати. Спробуємо, скажемо, чи варто туди їхати, чи це просто маркетинговий хід. Угу. Ну, йдемо на вечерю. Так то виглядає. Ось завершується наш сьогоднішній восьмий день. У мене крутиться голова. Після такої поїздки ще би. Ми вирішили собі взяти шампанського бутилочку. Називається Копа Бланка. Копа Брют це... Платіном. Ой, не Копа, господи, що? Копа це стакан. А то Кава Бланка. Una botella de Cava Blanca. Так, una botella, одна бутилка шампанського білого. Так, тут ми собі взяли трошки м'яска. Супчик, а це ціла тарілка салатів. І тут є солоденьке ще в нас. Сьогодні ми накінець-то познімали уже дроном. О, так, за це треба випити. І вже ми разів 5 сьогодні взлітали. Так, Петро вже як друвався до дрона, то вже всюди, де можна, всюди літав. Якби ти не боялася, то я би ще так. Так, а ти забув, як ти за гору залетів і не видно дрона. Так, я його не бачу. No. Вже навіть не чув, де він є. Я дригаю, а воно не чути. Добре, давай відкривай шампанське і будемо їсти. Файно. Давай, наливай. Ми хотіли взяти два бокали шампанського, а потім передумали, взяли цілу пляшку. Ну. Окей. Так. Ну що ж, завдалий вечір і вдалий день. Всім смачного. Ну чому передумали? Тому що два бокали шампанського коштують то саме, що пляшка. Так, ну то ми вирішили взяти пляшку. А дивися, ми налили два бокали. Ну, а ще скільки лишилося? Добре, все, смачного нам.